Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 16 березня, середа. Це 748-й день анексії Криму. Сьогодні друга річниця незаконного референдуму в Криму. Організували і провели цей так званий референдум за 10 днів, порушивши норми і процедури українського та міжнародного законодавства. З початку березня 2014-го на півострові були присутні російські військові, що взяли під свій контроль усі адміністративні будівлі та оточили військові частини. За законом, питання зміни території країни вирішуються винятково на всеукраїнському референдумі, а всі питання про організації та процедурі виборів і референдумів визначаються тільки Конституцією України. На кримський референдум винесли два питання – за воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації та за відновлення дії Конституції Республіки Крим 1992 року і за статус Криму як частини України. За даними окупаційної влади, буцімто по Криму проголосувало майже 97% учасників голосування. У Севастополі майже 96%. А за даними Меджлісу, 99% кримських татар не брали участі у референдумі. Менше 1000 представників кримсько-татарського народу все ж проголосували, повідомляють в місцевих меджлісах. Під час самого референдуму на дільницях не було жодного легітимного спостерігача. Крымские татары сегодня игнорируют этот референдум, то есть этот цирк, на самом деле цирк. Активности практически незаметно. И, в общем-то, как мы и говорили, что их больше интересует сам процесс, а результаты были задолго до референдума уже прописаны. Несмотря на то, что кое-где сегодня анонсировалось, что крымские татары активно голосуют, можно сказать, что это полная ложь. Вы не пускаете меня на избирательный участок. Открытый участок. Вам, девушка, сказали. Здравствуйте. Вот вы тут Здравствуйте. Телеканал АТР. Аккредитация у вас где? Смотри, у них тут висит как бы пресс вообще крымский референдум, фамилия, телеканал и подписано Малышеву. Да. Все, кепка, девочка, у вас должна еще быть белого цвета. Сказал, что им не выдавали. 1355 по спискам, по дополнительным спискам 1580. То есть только пропущено было, да, человек? Да. Мертвые души, у нас их уже выявлены были заранее. Очень много, где-то около 70 человек. Наблюдатели. Сейчас я вам скажу, какие наблюдатели. У меня он зарегистрирован, наблюдатель. Климова Татьяна Андреевна. Автономная Республика Крым. А какую организацию представляет? А там в удостоверении написано. Мы не смогли прочитать, там очень размыто написано. Жор, можно у тебя на секундочку? Ты мне скажи, крымские наблюдатели у нас кто-то? Не было здесь? Нет в зале? Наблюдатели от прессы есть, в Турции были сегодня. Вот АТР, потом наблюдатели местных компаний было двое там записано, все записывается в журнал, естественно, регистрация. Приехали специально с Москвы? Да. Для чего? Для того, чтобы поддержать волеизъявление. Каким образом поддерживать? Спокойствием. И своим присутствием. Присутствием. Мы охраняем общественность. А оружие откуда у самообороны? Откуда? Это мое личное. Показать документы? Мовчазна акція. Так вшанували пам'ять першої жертви окупаційної влади Рішата Ахметова на Софіївській площі у Києві. Активісти тримали в руках картонні фігурки людей. На них імена кримчан, які виступають проти анексії Криму. На площу вийшли кілька десятків небайдужих. 2 роки тому Рішат Ахметов вийшов на одиночний мовчазний пікет до будівлі Ради міністрів Криму. Так він хотів показати, що Крим – це частина України. Його схопила так звана самооборона і відвезла в невідомому напрямку. Згодом Рішата Ахметова знайшли мертвим з ознаками тортур. Поки буде жив хоча б один кримський татарин, тема Криму не зникне з інформаційного простору ні України, ні міру. На жаль, не так багато робиться ні українською владою, ні міжнародним суспільством для того, щоб Крим був визволений якнайшвидше. Насамперед я хочу подякувати народові України. Сьогодні хедлайнер того, що сьогодні називається
визволенням Криму. После аннексии все, что связано с крымскими татарами, стало символизировать дом. Поэтому для меня это очень еще и национальная вот такая вещь. Флаг крымских татар, я уверена, что Крым будет Крымско-татарской республикой, и так должно быть. Рішат Аметов був борцем, він боровся за справедливість, і він вийшов тоді на одиночний пікет і зміг, на жаль, таким шляхом, своєю смертю, але довести, що це можна робити. Кожна людина на своєму місці, будь то він живе на окупованому півострові, в Україні, в будь-якому іншому куточку світу, може щось робити для Криму. Санкції Сполучених Штатів Америки, пов'язані з Кримом, зберігатимуться до тих пір, поки триватиме окупація. Державний департамент США опублікував офіційну заяву для ЗМІ. Документ присвятили до другої річниці окупації Кримського півострова Росією. Повідомлення було розміщено на офіційному сайті Держдепартаменту США. В ньому анексію Криму називають порушенням міжнародного права. Ми, як і раніше, глибоко стурбовані ситуацією в анексованому Росією Криму, де окупаційні авторитети намагаються придушити будь-яке інакомислення і де етнічні та релігійні меншини, особливо кримські татари і етнічні українці, піддаються репресіям, де неурядові організації та незалежні засоби масової інформації, як і раніше, змушені мовчати або витиснені, у той час, як міжнародні спостерігачі позбавлені доступу до півострова. Ми не будемо визнавати силових змін державних кордонів у 21 столітті. Санкції, пов'язані з Кримом, будуть залишатися у силі до тих пір, як окупація матиме місце. Ми вкотре закликаємо Росію припинити окупацію і повернути Крим в Україну. Європа знов засудила окупацію Криму. На засіданні Ради міністрів закордонних справ Євросоюзу в Брюсселі верховний представник ЄС з закордонних справ і політики безпеки Федеріка Могеріні розповіла про ключові принципи у відносинах між Росією і ЄС. Міністри ЄС визнали необхідність вибіркової взаємодії з Росією в питаннях зовнішньої політики, таких як конфлікт в Сирії або протидія тероризму. В эти дни, 2 года назад, Крым был аннексирован, и мы в очередной раз выражаем нашу общую, твердую позицию по непризнанию этой аннексии. У справі Хізбут-Тахрір немає доказів, стверджує координатор організації Євромайдан СОС Олександра Матвійчук. Вона розповіла про переслідування кримських мусульман з боку російських силовиків у Криму. За її словами, прихильників ісламу звинувачують в причетності до організації Хізбут-Тахрір, не підкріплюючи звинувачення доказами. Першими за релігійними мотивами в ув'язненні опинилися саме кримські татари. Всім цим людям інкриміновано участь в організації Хізбут-Тахрір, попри те, що інформація дуже мало, рідні бояться говорити і розповідати деталі, справа сама засекречена. І власне, що ж насправді інкримінується, що складає в основі людям звинувачень, за якими вони можуть бути позбавлені волі від 5 до 20 років аж до пожиттєвого ув'язнення, ми збираємо цю інформацію, як то кажуть, по краплинкам. Важливо ще відзначити, що за інформацією від адвокатів, насправді в кримінальних справах немає жодних доказів причетності ув'язнених людей до діяльності організації Хізбут-Тахрір. Декілька днів назад ми провели разом з організацією Євромайдан СОС і Центром громадянських свобод провели брифінг для іноземних дипломатів, якраз присвячені в'язням в Криму, де по кожній справі пройшлися детально. Там якраз був дуже блок цілий присвячений якраз цим громадянам, цій справі і новому тренду в діях окупаційних властей. Це саме атака на так званий мусульманський тероризм, на мусульманських екстремістів. 2 роки окупації Криму обернулися трильйонними збитками України. Експерти Центру незалежних політичних досліджень систематизували їх в аналітичному виданні «Крим. Анексована власність». Ці дані стануть доказом у міжнародних судах, які ініціювала Україна по відшкодуванню збитків. Через анексію півострова країна втратила 27 держпідприємств, 42 тисячі об'єктів нерухомості, 5 портів, сотні пам'яток архітектури. Експерти оцінюють збитки в 2,5 трильйона гривень. Докладний аналіз втрат підготував Український центр незалежних політичних досліджень. Видання «Крим. Анексована власність» представили сьогодні журналістам.
книзі, в виданні більш детально описано ще і про спадщину, пов'язану, наприклад, з архівами, з функціонуванням культурних закладів, це кримські театри в тому числі. І фактично сьогодні ми бачимо беззастережний вплив Російської Федерації на ці процеси. Технологія експропріації українського майна була розділена на 3 етапи. Перший – націоналізація державної власності. Другий – викуп, часто примусовий, власності українських фінансових груп. І третій етап стартував уже в березні цього року – приватизація раніше націоналізованих українських підприємств. Відлучення майна відбувалось з порушенням навіть російського законодавства. У російській адміністрації Криму був один аргумент – це наше моральне право. Те действия, которые на сегодняшний день оккупанты осуществляют в отношении собственности, государственной, частной, коллективной, профсоюзной, кооперативной и так далее в Крыму, является наглядным примером, чего можно мировому сообществу ждать от так называемого русского мира. Зібрані в дослідженні факти будуть передані в МЗС України для того, щоб у дипломатів була доказова база в міжнародних судах. Оце видання, яке називається «Крим. Анексована власність», це, по суті, є доказ того, що сьогодні Російська Федерація – це вор в законі. І дійсно кампанія, комунікаційна кампанія, яка може відбутися завдяки вам, вона формуватиме такі собі сигнали, меседж, що бути другом вора в законі не є зручно, або підтримувати зв'язки з Російською Федерацією, яка сьогодні здійснює злочинну діяльність по відношенню до України. Це так само має мати соціальний бан або заборону на такі зв'язки. Експерти зазначають, Україна не дуже активно ініціює міжнародні судові розгляди і оцінює збиток значно менше – всього в 1 трильйон гривень. Позов Кабміну до Європейського суду з прав людини не враховує упущену вигоду, вартість корисних копалин та морського шельфу. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Дзаман, АТР. Чий все ж таки Крим і що робити з санкціями? Такі питання ставив москвичам російський журналіст Олександр Сотник. Ще рік тому на ті ж питання абсолютна більшість росіян відповідала – Крим наш, санкції не мають значення. Зараз, судячи з відповідей, ситуація змінилася. З'явилися люди, які висловлюють незгоду з політикою Кремля. Резюмуючи опитування, Сотник заявив, що з перевагою в 1 голос перемогла думка, що Крим час повертати законному власнику – Україні. Бо амбітні політики-авантюристи приходять і йдуть, а народи залишаються. Сложная теперь проблема, влезли в нее, трудно сказать, как ее решать. Теперь постоянно будем под санкциями. Помрем ведь. Ну, тяжело под санкциями, а что делать, не знаю. Надо ее как-то решать. Выборы будут, может, как-то выборы помогут. Хотя, понимаете, да, какие у нас выборы. Нет, там много крови нашей пролилось. Я считаю, что Крым российский. Надо голосование какое-то провести, референдум. Собираетесь отдавать Крым? Нет, я спрашиваю, надо ли? Ну, наверное, надо. Все-таки надо? Конечно. Потому что это наши границы. Изначально даже семья Романовых отдыхала там и проводила время. Это наша территория. Ну так, как поступили в данном случае, поступать было нельзя. Однозначно. Это явно был какой-то, на мой взгляд, подлог, потому что не может быть такое количество людей за. Но это та же самая история, что рейтинг Путина, мне кажется. То есть Крым надо возвращать? Его не надо удерживать. Нужно вернуть или нет? Я думаю, что нужно. Ни за что. А почему? А потому что Крым наш. Просто вот наше все? Вот просто наше все. Украли и хорошо. Что значит украли? Еще чего не хватало? Конечно, украли. Нет, не украли. Росія почала в Криму артилерійські навчання. Також навчання почалися в Вірменії, Абхазії, Південній Осетії і на Північному Кавказі. Задіяні близько 2000 одиниць озброєння військової техніки. Реактивні системи залпового вогню «Град» і «Ураган», самохідні гаубіці, міномети, а також комплекси протитанкових керованих ракет. Про це повідомляє прес-служба Південного військового округу Росії. У відомстві повідомили, що артилеристи повинні знищити умовного супротивника на відстані від 2 до 15 кілометрів, як прямою наводкою, так і з закритих вогневих позицій. Президент України Петро Порошенко зустрівся з адвокатами ув'язненої в Росії Надії Савченко. Під час зустрічі президент повідомив, що зараз проводить консультації щодо запровадження санкцій списку Савченко.
Її судять за вбивство 2 працівників російського телебачення і незаконному перетині кордону. Вона і її адвокати всі звинувачення відкидають. Суд над Льотчицею, народним депутатом України, триває майже 2 роки. Наступне засідання в суду відбудеться 23 березня. Нами координується зараз запуск так званого списку Савченка. Санкційного списку всіх, хто причетний до майже 2-річних тортур по відношенню до Надії. Весь світ знає список Магнітського. Абсолютно справедливо, що з'явиться список Савченка. Не можна безкарно знущатися над людиною, над героєм, над депутатом, над правосуддям. У Києві представили книгу про вимушених переселенців, які не опустили руки. Видання «Переселенці. Люди, які не втратили себе» складається з 21 історії переселенців з Криму і Донбасу. Автори книги кажуть, що основний читач – це українці, які мало знайомі з проблемами переселенців. Читач дізнається про те, хто такі переселенці, чому вони покинули свій будинок і як вони заробляють на життя на новому місці у материковій Україні. Но очень важно перебороть себя, перебороть свою лень, перебороть свое какое-то эго. У каждого было свое дело, было свой дом, было свое видение будущего, были семьи, о чем-то все мы мечтали, и вдруг в один момент все это вот так вот обрезалось, и нужно было искать какие-то эмоции, нужно было искать потенциал для новых мечт, для новых свершений и так далее. Вот эта книга именно об этих людях, и она, наверное, больше дает такой позитивный импульс. В книге описаны истории не каких-то особенных людей с какими-то там задатками бешеными или вот финансовой подушкой мощной, что у каждого переселенца есть какой-то талант, есть какой-то хист до чогось, и каждому нужно попытаться этим воспользоваться. Оцей хлопчик з Криму, оце пара юристів, потім ось кота кафе, це Аділа, викладачка англійської мови. У нас є герої, які отримали гранти. Тобто ми показуємо, що людина може не мати бізнесу там, але без грошей почати щось тут або щось виграти. Ми хочемо показати, що людина, яка переїжджає з окупованої території, в неї, скажімо так, відкривається друге дихання. Тому що ці хобі чи якісь приховані дитячі таланти, чи, можливо, дитячі мрії, їх більше, в принципі, при стабільній якійсь ситуації людина, можливо, навіть про це і не задумалася. Це, безумовно, успішні люди, які змогли реалізувати себе. Маленькій кримській татарці необхідна допомога. Зейнеп Кірімовій з Бахчисараю, які ампутували руку, потрібні донори 3-ї позитивної групи крові і фінансова підтримка. Вона проходить лікування в Інституті онкології у Києві. В українській столиці у сім'ї немає знайомих. Попереду Зейнеп ще 6 курсів хіміотерапії, тому донори і підтримка в незнайомому місті дуже знадобляться. Мати Зарема просить про допомогу, адже їх багато ще чекає у майбутньому. Вона хоче мати щасливу дитину. Мы узнали это в мае. Ребенок в школе в игры играли и упал, и ударился этим плечом левым. Мы обратились к травматологу, снимок сделали, сказали, что просто ушиб и все пройдет. Через месяц мы переделали снимок, сказали, что был перелом и он зажил. Когда уже обратились в область, там уже нам травматолог детский сказал, что это у ребенка онко. Моя мечта вернуться в Крым и там учиться с друзьями быть, с Биташкой, с Харбабашкой, со всеми быть там. Это самая моя большая мечта. Здесь специалисты хорошие, и нам, если в Крыму сказали, что ампутируем руку, здесь нам пообещали протезирование, что сохраним ручку ребенку, но, к сожалению, не получилось это сделать. То, что она без ручки, это ничего страшного. Люди выживают, живут и без рук, и бывают счастливее, чем даже те, которые с руками и ногами. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше з наступного випуску «Заман» з Ельдаром Кольцеїтовим. Залишайтеся з АТР. До побачення.